Святий вечір з безхатченками Львова. Традиційно уже кілька років поспіль, 24 грудня, в переддень Різдва Господнього, архієпископ Мячеслав Мокшицький відвідав притулок для бездомних по вулиці Мазепи, 28, який проводять брати альбертинці. У каплиці гостей привітав директор притулку брат альбертинець Берард Чарнуха. Архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив спільну молитву, поблагословив оплатки і звернувся із словом до численно прибулих бездомних львів'ян та вимушених переселенців, які щоденно приходять по продуктові набори до альбертинців. Архієпископ Мячеслав Мокшицький після вігілійної вечері і коляди подякував братам-альбертинцям, добровільним помічникам та жертводавцям за опіку над безхатченками Львова. День народження свого, батьків, друзів, нашої родини. А сьогодні ми зібралися, щоб святкувати день народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Це велика радість, бо Він прийшов на землю, прийняв людське тіло, щоб нас спасти, але також, щоб показати, що Він є завжди присутній з нами. Він є присутній не тільки в малій дитині, але також присутній, коли втікав разом з батьками до Єгипту. Ми знаємо з Євангелії, що Герод хотів також його забити. Пізніше він був з людьми, коли проголошував Євангеліє, Боже Царство. Всього доброго! З Різдвом! Всього доброго. Так, можна зламати. Дякую, всього доброго. Так, з Різдвом, дуже дякую. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Святого Духа. Амінь.